Пішов гуляти і не повернувся. Вчора у Синельниківському районі зникла дитина. Повідомлення до поліції надійшло вже опівночі. З'ясувалося, що 10-річний хлопчик гуляв у парку та не повернувся додому. На пошуки малого виїхали поліція та ДСНС. З підземного резервуару глибиною 5 метрів рятувальники частково відкачали воду і виявили тіло хлопчика. Його підняли на поверхню, тіло дитини передали поліції.